Проект із назвою «Побудова жіночого політичного лобі в Україні» реалізується за підтримки Всеукраїнської організації «Жіночий консорціум України». Крім того, ініціативу підтримує Демократичний фонд Організації Об'єднаних Націй. У проекту амбітне завдання – створити громадську платформу, яка допоможе збільшити представництво жінок на всіх рівнях ухвалення рішень. Стратегії залучення і підтримки жінок у політиці презентувала координатор проекту в нашій області Тетяна Бабіна. Завдання діяльності за проєктом – сприяти формуванню підтримки політичними партіями жінок-кандидаток. І хочу сказати, що в рамках цього проєкту знову ж таки буде підписаний меморандум з політичними партіями, де вони, думаю, гарантують нам те, що жінки належним чином будуть представлені в списках політичних партій. Посилити та розвивати спроможність жінок бути обраними до органів місцевої та центральної влади. Упродовж реалізації проекту працюватимуть жіночі політичні клуби. Учасниці зможуть пройти стажування у різних владних структурах і напрацювати пріоритети на майбутні вибори. Збільшення представництва жінок у політиці, впевнені організатори проекту, сприятиме посиленню конкуренції ідей, що в свою чергу забезпечить ухвалення більш виважених рішень, відкритість у політиці та реалізацію програм, які братимуть до уваги потреби всіх груп населення. Проєкт, який сьогодні нам презентували, він дуже цікавий і я вважаю, що дуже потрібний не тільки в нашій області, взагалі в Україні, тому що чим більше буде жінок в політиці, чим більше жінок буде в радах усіх рівнів, тим швидше, я вважаю, Україна зміниться влада в Україні, зміняться ті рішення, які приймає влада.